Зараховую координати місця. Вмикаю квантовий прискорювач. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. 7-6 травня. 6 травня, друзі, мандруємо історією і дізнаємося, що трапилося. А в такий прекрасний, хороший день, тому що він прекрасний, хороший, що трапилося в історії. Так, перша дата, на якій ми зупинимося, буде 6 травня 1833 року. У Сполучених Штатах Америки був зроблений перший сталевий плуг. Нічого собі, що раніше до нього дійти не могли. Я, до речі, ніколи в житті його не використовував, але знаю, що це дуже корисна річ для, угу, для дому. А мені б хотілося, знаєш, за конем, ось так по полю йти. Головне, щоб не до тебе плуг був прив'язаний, і ти не йти, щоб попити. Ужас. Але таке буває, я бачу, що люди самі тягнуть, так. Жаль. Не у всіх є коні. Дуже жаль. Йдемо далі. 6 травня 1840 року Англія випустила свою першу поштову марку, однопенсову королеву Вікторію. Її ще називали Чорний Пенні. Ого, нічого собі. Мені цікаво, чи не образно було королеві ні, бути це, на марках? Це навпаки круто вважалось, мені здається. Прикольно. Ну, якби тобі, хотів тебе... би був бути маркою, ну, мати хотів. Маркою. Так, клас. Хотів. Далі наступна новина також із Англії, друзі, 1872 рік. У Англії було засновано футбольний кубок. Ну, я не дуже фанат футболу, але я прикольно. Я теж, до речі, не для нас ця новина. Ось, оце для тебе. 1889-й. У Парижі завершено будівництво Ейфелевої вежі. Клас. Ти була в Парижі? Мрію побачити. Чесно, а я от взагалі... Був? Мене не тягне, от не знаю. Саме Ейфелева вежа чи Париж? Париж, взагалі, от як країна. Не знаю, я чому... Париж як країна. Ну, 1953 рік американський хірург Джон Гібон першим успішно застосував штучне серце. Серце легень. О, нічого собі, оце класний нахід. 1987 рік. На літаку Ан-124 було встановлено світовий рекорд дальності перельоту по замкнутому маршруту. 20150 кілометрів. Мені цікаво, відкуди він летів і докуди. Ну, так він же ж облетів, походу. А замкнути, не знаю. 1990 рік відкрито державний кордон між Молдовою та Румунією. Угу. Не така вже визначна подія, але все ж таки важливо. Для, особливо для жителів Румунії та Молдови. Так. 1991 рік. Саме 6 травня в українському, тобто український стрибун із Жердино Сергій Бубко в Японії встановив світовий рекорд, стрибнувши на 6 метрів і 7 сантиметрів. До речі, я вчора або на цьому тижні десь читала, що цей рекорд досі не побитий. Це взагалі... за нашим українцем. Ну, так уяви, 6 метрів. Так, ти... 1991 рік вже, скільки років не його не... А? Навіть мене ще не було. А, але ще скільки років пройшло, досі не побили цей рекорд. 6 метрів. 30 років вже. Ти що, так високо стрибнути? Як там падати потім після цього? Ні, там великий мат, все нормально. Ну так, але страшно. І у 1994 році, 6 травня, урочисто відкрито тунель під Ла-Маншем між Францією і Великою Британією. Євротунель його звуть. І в мене, до речі, друзі... під ним їздили. О, прикольно. А не хотів перепливати оцей Ла-Манш? Ніколи такої мені не було? Ні. Я ніколи про нього не думав навіть. Не те, щоб перепливати. Друзі, якщо в вашому житті щось таке цікаве станеться саме сьогодні, може, хто знає, через декілька років ми будемо і про вас читати такі новини. Тому давайте звершувати, навіть вдома можна звершувати рекорди всілякі, знаєш, там челенджі, пробігти по балконам і так 100%. Далі. Тому бережіть себе для того, щоб в своїх очах себе якби трішечки не втрачати. Придумайте щось нове, і це зробить вас ще більше впевненішим в тому, що ви щось можете зробити.